Киянина інваліда віджали дачний будинок. Чоловік отримав важку травму і півтора роки був нерухомим. А коли зрештою став на ноги і приїхав на дачу, натрапив там на вже нових жильців. Користуючись каліцтвом власника та, вочевидь, протекцією в правоохоронних органах, сімейна пара самовільно оселилася у будівлі і тепер виганяє з неї законного господаря. При цьому проти пенсіонера нахаби пускають у хід кулаки і навіть сльозогінний газ. І все це на очах у міліції. Где-то півтора года я взагалі не двигався. Вот. Наконец, осенью прошлого года, то есть 2014 года, я сюда приехал и увидел, что домик занят, на участке хозяйничают чужие люди. Роману Прохоровському 64. Чужинців на власній дачі, що на столичних Осокорках, чоловік аж ніяк не сподівався застати. Бо і земля, і будинок належать його родині майже півстоліття. Два роки тому чоловік сильно травмував хребет, тож тривалий час був прикутим до ліжка. Зловмисники про це, напевно, знали, бо з-поміж інших накинули оком саме на дачу інваліда. Відтак вдерлися до неї, заходилися хазяйнувати. Заправляє усім Ольга. Жінка родом із Кіровоградщини, проте до столиці перебралися давно. На основі чого ви засіліли? Без основання. Просто заброшений участок стояв, нікому не нужен. Навіть коли дізналися, що будинок має власника, люди виселятися відмовилися. Їхні аргументи назвати вагомими важко. Ні, не можу виселятися. Тому що мені нікуди виселятися. У мене був дом. У мене був дом. Він стояв заброшений. Я його продала за 3 копійки, тільки тому, що мені не було можливості за ним ухажувати. Втім, на чужий будинок можливості знайшлися. Жильці затіяли тут ремонт. Половину чужого майна вже обжили, а непотрібних, на їхній погляд, речей позбулися. Спалили та здали на металобрух. Всі столи, все було спалено, все було уничтожено. І я розумію так, що без кришування міліції здесь ніхто би не посмів би сюди зайти. Тобто міліція кришує. Пенсіонер запідозрив у змові зі злочинцями і голову садового товариства, яка живе поруч із ним. Почувши, що запахло смаженим, жінка вдала, ніби її хата з краю. Я, як председатель, відповідаю за документальну частину і не несу відповідальності за сохранність ваших участків. Управи на чужинців господар ніякої немає. До власного дому потрапити не може. Самозванці щоразу його проганяють. Визивайте міліцію, і з міліції тільки зайдете. Я здесь живу. Это мой дом. Я сказала, вызывайте милицию, я вас спущу с милицией только. Милиция. Дима, перестань! Роман Михайлович таки викликає міліцію. За деякий час прибуває патруль. Заселились мы в мае прошлого года, начали здесь наводить порядок. Я всем сказала, что мы купили дом, просто документы оформляются. Законодавство у нас не передбачає в том, что вы зайшли на будь-чию сторонню собственность и там проживали, чи там зробили собі хазяйство. Застосовувати силу патрульні не стали. Єдине, на що спромоглися – викликати слідчо-оперативну групу. Господарі чекають, але не надто вірять у результат. Милиция заинтересована, она получает мзду определенную, может быть, даже ежемесячно. И тот же участковый, и тот же начальник над участковым. Згодом милиционеров побільшало, их зібралося аж 10. Если детей некуда деть, то мы разберемся с детьми, то есть мы их можем определить там, в приют, если у вас некуда деть и негде жить. Жінка все одно стоїть на своєму, виселятися не збирається, бо начебто немає де жити. Ви ж прекрасно знаєте, що тільки по рішенню суду нас мають право здесь отсюда виселити. Кількість правоохоронців на якість процесу аж ніяк не вплинула. Відтак доведений до відчаю інвалід вирішує брати ініціативу у свої руки. Не смій! Не смійте, я хочу зайти в дом. Двері відкривай. Двері відкривай, будемо ламати двір. Будемо ламати окна, відкривайте двері. Надо вам, давайте. Сейчас будем ломать двери. Рома, я тебя прошу, не делай. Видишь, что делает эта скотина? Они подготовлены. Они подготовлены, она бандитка. Рома, ти зараз упадеш. Цього разу проти інваліда застосували уже сльозогінний газ. Після нього чоловік довго приходив до тями і зрештою знову залишив ділянку ні з чим. Все, що було мені цінним, все уничтожено. Як можна далі жити на світі, я не знаю. І нікому за мене заступитися.
Пояснити свою пасивність у міліції не спромоглися і традиційно пообіцяли в усьому розібратись. А от на питання, чому більше ніж за півроку правоохоронці не допомогли людям повернути їхній будинок, відповіді не знайшлося. Там багато запитань, розумієте, і досудове слідство по даній справі ще триває, воно на постійному контролі керівництва. Так більше півроку вже слідство триває, чому так довго? Не можу вам сказати з цього приводу. Роман Михайлович сподівається, що принаймні після виходу сюжету в ефір правоохоронці почнуть вирішувати його проблему. Не на словах, а на ділі. Бо поки слідство безрезультатно триває, жильці нахабніють дедалі більше. Відтак пенсіонер побоїться вже не тільки за квадратні метри, а й за життя.